Російські окупанти активніше стали застосовувати ударні дрони, заявляють у повітряних силах України. Лише цієї ночі наші підрозділи ППО збили в небі понад 30 шахедів. І все через те, що безпілотників у росіян стає більше. Підприємства російського воєнпрому навчилися обходити санкції, запроваджені проти країни-агресорки, ба більше. Україна у збитих російських шахедах знайшла понад півсотні компонентів виробництва європейських компаній. Секретний звіт про це наша держава розіслала урядам країн Великої Сімки ще минулого місяця. І про що там йдеться, довідалося британське видання «Гардіан». Як саме росіянам вдалося налагодити тіньовий експорт і як його зупинити, аналізувала Анна Басова. Ці звуки розбудили львів'ян посеред ночі 10 днів тому. Росіяни цілили по місту безпілотниками. Усього, за словами мера Андрія Садового, ворожих дронів нарахували 30. А такі звуки чутно, коли працює протиповітряна оборона. З позиції оператора це виглядає ось так. Кожен приземлений шахет – це не тільки врятовані життя та майно мирних українців, а й привід замислитися, чи не грають союзники у підкилимні ігри. Вперше детальний опис начиння ворожих дронів українські військові оприлюднили наприкінці березня. Кажуть, всередині все просто і від цього ще більш небезпечно. Всі ці електронні комплектуючі ми можемо придбати на Аліекспресі. Це ось саме просто GPS-антена. Тут теж в нас стоять канадські антени. Проста батарейка, яка відповідає за живлення цього безпілотника. Та китайський гігант роздрібної торгівлі – далеко не єдине джерело поставок запчастин для БПЛА. Важлива частина апарату – так звана система CRPA, яка допомагає долати роботу українських засобів радіоелектронної боротьби. Аналогічні є, приміром, в ізраїльському арсеналі. Та самим лише Ізраїлем не обмежилися. Ми їх розібрали і, на жаль, виявили там частини, які не виробляються ні в Ірані, ні в Росії. І невдовзі, з повідомлення видання «Гардіан» стає відомо. В серпні Україна розіслала таємний звіт урядам країн Великої Сімки. На 47 сторінках детально розписано, звідки і як західні деталі потрапляють до рук агресора всупереч санкціям. Основних постачальників 5 – німецькі T Automotive та International Rectifier, швейцарські ST Microelectronics і U-Blocks та нідерландська компанія NXP Semiconductor. А потрапляє продукція до Ірану через треті країни, здебільшого Туреччину, Індію та Казахстан. Частково є імпорт із Узбекистану, В'єтнаму та навіть Коста-Рики. На цьому, зокрема, наголошує і українська сторона. Мовляв, до західних компаній претензій немає. Самі ж виробники переконують, готові відзвітувати за кожну продану дрібницю. Ми не допускаємо використання нашої продукції в російській чи іранській зброї і продовжуємо дотримуватися законів про експортний контроль і санкції в країнах, де працюємо. Ми не підтримуємо жодного бізнесу в Росії чи Білорусі та країнах, на які накладено ембарго. Це стосується Ірану також. Щоб вирішити проблему, Україна підготувала і список дій для союзників. Хоча переконана заздалегідь, що на подібне ніхто не пристане. А саме завдати ракетних ударів по заводах із виробництва ворожих БПЛА в Ірані, Сирії та потенційно в Росії. Втім, додала, сили оборони готові зробити це власноруч, якщо партнери нададуть необхідні засоби ураження. Анна Басова, подробиці, телеканал «Інтер», «Марафон», «Єдині новини».